Дякуємо Господу. Бог нам дарував сьогодні цей добрий день, гарний день. Не такий, як вчора, але хороший. Слава Богу. По милості Божій ми знаходимося в домі молитви. І за це ми повинні дякувати нашому Господу. Сьогодні веде служіння наша молодь. Також у нас є багато гостей. Є група, яка їздила на місію разом з нашою молодь'ю. Вони будуть мати участь в цьому зібранні. Також у нас є з Ванкувера група, вони заспівають два псалма. І також є брат з Портленда, де пастором Глобах Ілія, він приведе нас до заключної молитви. Сьогодні день такий, де весь світ, я б сказав, святкує День Матері. Мені сьогодні один брат з Києва, пастор, написав і каже, що ми вже поздоровили наших мамів сьогодні. Я би хотів би також від нас, братів, нас, синів, поздоровити наших мамів. Вони заслуговують пошани, вони заслуговують подяки від нас, вони заслуговують благословіння Божого і благословіння від своїх дітей. Як приємно, коли мама відчуває благословіння дитини. Я думаю, що ми всі діти часто обіжаємо наших мамів і забуваємо то, що вони дали нам життя. Через них ми появились на світ. Був час, де вони не досипали ночі, де, коли ми хворіли, вони стояли над нашим ліжком на колінах і молилися, щоб Бог дав нам здоров'я. І тому-то я ще раз і ще раз благословляю всіх мамів. Будьте ви благословенні. Можливо, вже краси нема на вашому лиці, тому що старість зробила своє, але душою ви молитеся за ваших синів. Тому то хай Бог укріпить вас, хай Бог дасть вам сили, мужності в старості бути соковитим і сочним і завжди благословляти ваших дітей. Тому то, діти, я вас прошу, шануйте ваших мамів, поважайте їх, скажіть їм гарне, добре слово, вони заслуговують цього. І я читаю місце Слова Божого, книга чисел, 6 голова, 23 віршик, 24. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. Молимось до Господа. Батько наш Небесний, Ісус Христос, в цей дарований час я заношу тобі щиру хвалу, подяки, благодарності, Господь, за день, який ти дарував для нас кожного. І ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі, Боже, за те, що ми можемо знаходитись в домі молитви. Слава тобі! Де ми можемо поклонитись тобі, де ми можемо прославити ім'я Твоє, де ми можемо навчатись від Слова Твоєго. Ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо тобі за молодь, яка сьогодні славить ім'я Твоє. Благословити їх своїм отцівським благословінням. Боже наш, сьогоднішній Боже день, країна наша, Ісус, і світ святкує День Матері. Ми дякуємо тобі за наших мамів, які народили нас, які виховали нас, які привели нас до тебе, живого і святого Бога. Ми дякуємо тобі. І тому, то Боже, в цей час ми благословляємо їх іменем Твоїм. Вони достойні, Господі, подяки. Вони достойні, Ісус, щоб ми їх благословили.
благословляли, тому що ти, Господь, їх благословив, а вони нас благословили. Слава тобі, подяка, Ісус. Я тебе прошу і молю, Господи, можливо, сьогодні є мами, які заливаються сльозами, тому що дітей немає в домі молитви, но вони моляться, я вірю, Господь, що ти дасиш той день, дасиш той час, де діти прийдуть і прославлять ім'я твоє разом з своєю мамою. Тому то благослови ти мамів. Благослови, можливо, ти, який сьогодні є хворий, які, Боже, своє здоров'я вложили в дітей своїх, а діти цього не розуміють. Я тебе прошу і молю, Господи, благослови мамів. Благослови їх, Господі, здоров'ям. Благослови ти їх, Господі, розумом. Благослови їх старістю і насиченими днями. Алілуя! Я тебе прошу і молю, Господі, Ісусе, сьогодні наші діти підуть на недільну школу, благословити їх там, де вони будуть займатися, Ісусе Господі, своїми вчителями, наповни їх, Боже, благодатію Твоєю, мудростю вчителів, щоб вони могли вкладати в дітей Слово Твоє, Ісус. Я тебе прошу і молю, Боже, є програма, Господь. Ну, як добре, коли програма є від тебе, живого і святого Бога. Тому то благослови цю програму. Благослови, Господи, хто буде співати, хто буде розказувати свідчення, де, може, вони їздили на поїздку в Мексику. Благослови, Господь. Благослови братів, говорящих слово Твоє. Хай, Господі, помазання, хай, Боже, благодать Святого Духа прибуде на цьому місці. А ми, Господі, прославимо Тебе, достойного Бога, живого Отця і Сина, Святого Духа навіки. Амінь. Хай Бог благословить нас. Хвалите Бога небес, хвалите, хвалите Бога небес, хвалите все, ком дыхание есть, хвалите, Он наш Творец, хвалите, хвалите Бога.
Praise God. Слава Богу. I'm going to be reading from 2 Timothy. Я би хотів зачитати від послання 2 Тимофія. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Тимофія, перший розділ, 5-й вірш. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Тимофія, перший розділ, 5-й вірш. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois, and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євніки. Певен же я, що у тобі вона оселилась. You may be seated. Будь ласка, займіть ваші місця. Today we are celebrating Mother's Day. А сьогодні ми святкуємо День Матері. And I believe it's important that we celebrate. І я вірю, що це є важливо, що ми це святкуємо. It's important that we honor our mothers. Це є важливо, що ми почитаємо наших матерів. That we respect them. Що ми поважаємо їх. That we thank them. Що ми дякуємо їм, вдячні їм. And that we dedicate a day for them. І що ми відділили день для них. To honor them. Щоб поважити їх. Something we're told a lot in our lives. Одне, що нам говориться в житті, is to have faith. Це щоб мати віру. To have strong faith. Щоб мати сильну віру. And we understand that it's easier to say this. І ми знаємо, що це легко сказати. But sometimes it's hard to live in this. Але це дуже важко, щоб це жити цим. We understand that in our lives, ми віримо, що в нашому житті, we have challenges, ми маємо різні переживання, sometimes we have doubt, якісь, може, недовір'я якесь, sometimes we are spiritually attacked, духовної атаки переживаємо, духовні, and sometimes our faith is high, і зачастую наша віра є висока, sometimes our faith is low, коли то віра наша є низька, sometimes we hear stories, і коли чуємо ми історії, there are some stories where we hear of people completely losing their faith. І ми чуємо історії, що люди взагалі тіряють віру. Even if you look at the world now, даже якщо подивимося на світ, на зараз сьогоднішній світ, it's very easy for our faith to feel weak. Дуже легко, щоб наша віра відчувалась дуже слабкою зараз. It's very easy to kind of look at the world now. Дуже легко подивитися на цей світ. And to just be shaken by the things that are going on around us. І просто воно нас поколише те, про те, що відбувається вокруг нас.
And these things scare us. І це ці речі вони нас лякають. We look at what's going on around us. Ми бачимо, що стається вокруг нас. And you can just kind of sense it within the Christianity, within the Christian community of the world. І просто відчувається в християнській ком'юніті, в християнській церкві, that there's a rising fear. Що є якась, що піднімається якийсь страх. That some of our foundations are being kind of shaken. Що наш фундамент він якби потрясає ми. And today, і сьогодні, I'd like to just offer us an encouragement. Я би хотів підкріпити нас. Of something that helps keep our faith strong. Тим, чимось тим, що підкріпляє нашу віру і тримає її крепкою. And one of those things is our godly heritage. І одна із тих реч це Боже насліддя наше. For those of us raised in a Christian family, ті, хто виросли в християнській сім'ї, you are very blessed. Ви дуже благословенні. If you were raised in a family, якщо ви були виростені в сім'ї, where you got to see Christian parents, де ви бачили віруючих батьків, a Christian grandma, бачили віруючу бабусю, a Christian grandpa, віруючого дідуся, Christian cousins, віруючих двоюрідних братів, сестер, Christian uncles, дядьків віруючих, Christian aunts, тьотів віруючих, Christian brothers and sisters, брати і сестри, які є віруючі. If you were raised in a family like that, якщо ви виросли в такій сім'ї, you are blessed. Ви є благословенні. Very blessed. Дуже благословенні. And we need to remember that. І ми повинні це пам'ятати. I was raised in a family. Я був вирощений в сім'ї. Where I had a Christian grandparents. Де я мав віруючих діда і бабусю. I have Christian parents. Я мав віруючих батьків. And they have raised me as a Christian. І вони мене виростили як християнина. And going forward, і продовжуючи далі, I will then help build up the next generation. Я буду допомагати вирощувати наступне покоління. We are carrying the faith of those who raised us. Ми переносимо віру тих, які нас передали нам ту віру. And what Paul is telling Timothy here. І що Павло говорить тут для Тимофія? Is to get courage from this. Щоб підкріпитися від цього. See, Paul's trying to encourage Timothy. Павел він хоче підкріпити Тимофія. He knows that Timothy will have struggles. Він знає, що Тимофій має переживання. He will have struggles against sin. Він має переживання проти гріха, боротьбу проти гріха. Struggles against the world. Він має боротьбу проти цього світу. He will have struggles in ministry. Він має переживання в місії або в місії своїй. He will have struggles in his life. Він буде мати ці переживання в своєму житті. And Paul is telling him. І Павло каже йому. Remember where your faith came from. Каже, пам'ятай, звідки твоя віра прийшла. Look at your grandma. Подивись на свою бабусю. Look at your mother. Подивись на свою маму. And Paul even tells Timothy. І Павло каже Тимофієві. I am persuaded. І я, каже, переконаний. That the faith that they had, що та віра, яка була в них, now lives in you. Живе в тобі. And that's what I wanted to encourage us today. І я цим хотів нас підкріпити сьогодні. We're living in a time, ми живемо в цей час, that our faith is really attacked right now. І що наша віра, вона дуже атакована в цей час. So let's be encouraged by our heritage. Давайте будемо підкріплені тим, що наша віра передається нам. Let's be encouraged by our background. Про наше наслідство. It encourages me. Воно підкріпляє мене. To know that within the Ukrainian heritage, що через в нашому українському наслідді, that we have grandparents and grandmas, що ми маємо дідусів, бабусів, that were jailed for their faith, вони сиділи в тюрмах за віру свою, killed for their faith, їх вбивали за їхню віру, faced very difficult times because of their faith, вони встоювали великі тяжкі часи за їхню віру, and we should be encouraged by that, і нам потрібно підкріпитися через це. Because they stayed faithful. Тому що вони осталися вірні. And because they stayed faithful. Тому що вони осталися вірні. We are now carrying this faith. Ми повинні нести цю віру. We are now holding on to this faith. Ми тримаємося за цю віру тепер. And we want to pass this on to our next generation. І ми хочемо передати це на наступної генерації. We don't know what awaits our next generation. Ми не знаємо, що чекає наступної генерації. But the faith that you parents carry. Але та віра, яку батьки ваші несли. The faith that you grandmas carry. Та віра, яку бабусі ваші несли. The faith that you grandpas carry. Та віра, яку ви дідусі несли. Please continue to encourage us. Будь ласка, підкріпляйте і нас далі. Please continue to pass this down to us. Будь ласка, продовжайте передавати це до нас. If us as a youth are going to face difficult times, якщо ми як молодь будемо переживати тяжкі часи, then encourage us. Підкріпляйте нас. Let us know how you guys
struggled and lived through those tough times. Діліться з нами, як ви пережили ті часи, важкі часи. Pass that down to us. Передайте це для нас. Let us have that courage so that when we have tough times. Щоб ми мали це підкріплення, тому коли ми будемо мати ці важкі часи. And we will have tough times. І ми будемо мати важкі часи. We will remember the faith that you carried. І ми будемо пам'ятати ту віру, яку ви несли. And we will have the courage. І ми будемо мати те підбадьорення, to carry that силу, faith. Щоб нести ту віру. And then when we're old, і коли ми зостаріємося, we can pass on our faith, тоді ми можемо передати нашу віру, to our kids, для наших дітей, to the next generation, для наступної генерації. In conclusion, на закінчення, please continue to pray for the youth. Будь ласка, моліться, продовжайте молитися за молодь. Please continue to encourage us. Продовжайте підкріплять нас. Like I said, we don't know what's facing us. Ми не знаємо, що буде, що буде завтра, що нас зустріне. But we can look into the past. Але ми можемо подивитися назад. And we can see those heroes of faith. І ми можемо побачити тих героїв віри. And here today we even have living examples. І сьогодні ми маємо живих прикладів. You guys are all examples of a living faith. І ви всі є приклади живої віри. We are all here. Ми є всі тут. Because people in the past, тому що люди в майбутньому, encouraged us. Підкріпляли нас. They led us to Jesus. Вони вели нас до Ісуса. They brought us to and to read the Bible, to pray. Вони привели нас, щоб ми читали Біблію, щоб ми молилися. So that we can love one another. Щоб ми любили один одного. Encourage one another. Підкріпляли один одного. Help one another. Допомагали один одному. Because in the time we live in today, тому що в час, який ми живем, we really need to stand together. Ми повинні стояти разом. We need to be in unity. Ми повинні бути разом як єдині. Because the devil, тому що диявол, because the attacks of the enemy, тому що атаки від ворога хоче, щоб він розділити нас. He wants to isolate the parents. Він хоче розділити батьків. He wants to isolate the youth. Він хоче розділити молодь. He wants division. Він хоче бачення. And when we're divided, і коли ми є розділені, we have no unity. Ми не маємо єдинства. And when there's no unity, і коли немає єдинства, there's no strength. Немає сили. And when there's no strength, і коли немає сили, the church falls apart. Церква тоді розпадається. We can't allow that to happen. Ми не можемо то розрішити, щоб то сталося. As the old generation is passing away, і як старше покоління відходить уже, we need your encouragement. Ми потребуємо вашого підкріплення. We need the example of your faith. Ми потребуємо вашого прикладу віри вашої. We need your prayers. Ми потребуємо вашої молитви. We need your love. Вашої любові. Your attention. Вашої уваги. Because whatever we're going to face in the future, тому що то, що буде на то, що зустріне нас в майбутньому, we need to learn what we can from the past, ми повинні навчитися то, що від прошлого, so we can have courage, щоб мати те підкріплення, so that we can have strong faith, щоб ми мали сильну віру, and that so we can share this faith with others, і щоб ми могли ділитися цією вірою з другими, and so that we can have strength to defend this faith, і щоб ми могли мати силу захищати свою віру. Amen. Let's pray. А зараз буде хор співати пісню, і потім після хор буде Саша співати пісню, і гості з Ванкувера будуть два пісні співати, і після того буде Нелія співати пісню, і Ноела вірш буде казати, і потім після цього буде Мексико, місіонерська група буде програму вести. Дякую.
Слава Господу. Я заспіваю пісню про маму. Слава Богу, дорога церква, що Господь дарував для нас такий гарний ранковий недільний час, що ми можемо зібратися на цьому і прославити нашого Господа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я хотів би вас поздоровити з цим гарним таким святом, який Господь дарував для нас, щоб сила воскресіння нашого Ісуса Христа, вона не просто ми святкували, згадували один день, але вона жила в нашому серці, вона жила в нашому житті. І окружаючий люд, який живе серед нас, щоб ми були світлом і прикладом, і щоб Господня сила жила в нашому житті і в наших серцях, і окружала, і давала спасіння для многих людей, які потребують в цьому світі. Хай Бог благословить. Жінки до гробу разом прийшли, та гріб порожній, так я сказав він, на третій день він смерть переміг. Як не воскреслий Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Живу надію Христос подав нам, таку надію, хто міг би дать. На третій день він воскрес із мертвих, кайдани смерті він розірвав. Як не воскрес би Ісус Спаситель,
то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Як не воскрес Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Він обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до осель своїх. Як річку смерті ми перейдемо, на березі нас чекає він. Як не воскрес Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Як не воскрес Ісус Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне. Как кровь небес.
голос честный, и будет песнь твоя сильна. Шумно в нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора, не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя, не вічно з нами будуть батько й мати. Завжди будуть нам допомагати тим діткам, що були колись разом. Роки не ті, крізь сльози скаже мати тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки не ті, крізь сльози скаже мати тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора, на спогади повернуть.
співані слова на спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю співані слова. Не забувайте батьків шанувати, не забувайте їхнього тепла, вони вічно з нами будуть батько й мати. Дитинства в старість перейде життя, вони вічно з нами будуть батько й мати. З дитинства в старість перейде життя. Шумно в нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора, не вічно з нами будуть батько й мати. З дитинства в юність перейде життя, не вічно з нами будуть батько й мати. З дитинства в старість перейде життя, не вічно з нами будуть батько й мати, краса зів'яне пролетить життя. Дорогі та любі наші мами, ми вам щиро дякуємо за те, що ви вклали в нас свою душу, за те, що ваші молитви за нас не припиняються. Ви завжди переживаєте за нас і хочете, щоб у нас усе було добре. І ми за це дуже дякуємо вам. Будьте завжди благословені Богом. Богу слава за все. Приветствую вас, братья и сестры. Попрошу нашу молодежь выходить отсюда или оттуда. Хочу поздравить всех мам с Днем Матери. И такая идея пришла, что самым большим подарком для матерей является то, когда они видят своих детей в церкви, служащих Богу, когда они видят их детей, которые идут на миссию, которые молятся за людей, которые призывают людей к спасению Иисуса. Я думаю, что больше радости у матери на сердце не может быть, чем видеть их детей с Господом. Мы, наша команда является миссией IMOSI, Эммануэл и Николай, ответственный за миссию с нами. Мы, Назар, являемся ответственными за поездку в Мексику. И пару слов, которые я хотел сказать о наших поездках. Первое, что это вам благодарность за ваших детей, за то, что вы вырастили прекрасную молодежь. Эти сердца, которые... Они просто любят Бога, любят Богу служить. Я видел много молодежи, которые идут на миссию, чтобы служить Богу, ради того, что их родители заставили. Или просто посмотреть, что-то такое происходит. Но когда ваша молодежь едет, я вижу эту любовь, эту страсть по Богу, это просто желание служить и отдавать себя, не жалея, когда там жара в Мексике, не жалея то, что там неудобства, нужно спать на поле и все такое. Они все принимают как для Господа. Слава Богу. Также наша миссия ездит в Кубу. Также поездка будет 24 числа этого месяца. Мы ездим на Украину. В Непале наши есть миссионеры. В Украину, в Африке тоже есть миссионеры. Как бы мы служим во всех направлениях. И у нас есть пару псалмов и пару тестимоний, с которыми мы хотим поделиться. Пусть Бог благословит. Thank you.
única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. Mi único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todo poderoso, eres grande y majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. Tú eres todo poderoso, eres grande y majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. Mi único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todo poderoso, eres grande y majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. Tú eres todo poderoso, eres grande y majestuoso, eres fuerte, invencible, y no hay nadie como tú. Мы будем оставаться на сцене, чтобы сократить время, и наши сестры будут сейчас делиться тестимонием. Джоанна начнет. Слава Богу, церква. Меня зовут Джоанна Балдюк. I'd like to share a testimony that я хотел поделиться бы своим свидетельством. This one happened in December. Это случилось в декабре. This one particularly really stood out for me. Это очень как бы было ярко для меня. I was healed. Я была исцелена. This was on a Wednesday, I believe. Это было в среду. Our group had to get up early in the morning for a hike. Наша группа должна была встать рано утром, чтобы идти в поход. It was around 4 a.m., I believe. Я думаю, что это было 4 утра. So we went up to hike on that mountain. Мы пошли в поход на гору. We went up, we prayed, we sang songs. Мы пошли наверх, мы там молились, мы пели псалмы. And then when it was time to go down, I was going down, but the rocks were very loose. И когда мы сходили вниз, я споткнулась на камне. And I rolled my ankle, and then a big rock came falling down right over my ankle. Я как бы подвернула свою ногу, и большой камень упал. And I went down. I was in pain. It was bleeding, but I went down okay. Я сошла на низ, и у меня была там очень большая боль. Мы поехали на служение, я играла с детьми, и все было как бы нормально, но потом в конце дня она начала очень болеть. Оно как бы стало в два раза больше, оно имело голубой оттенок, и оно как бы было напухшее. We had a nurse with us, and he believed that it was either fractured or broken, so he really wanted to get a few people to take me to the hospital. С нами был медбрат, и он посмотрел на это, и он сказал, что он хочет, чтобы отвезти меня в больницу, чтобы посмотрели. But there was so much that happened that day, I didn't want to be another person that had, like, caused problems, so I kind of just said maybe it was just like I just hit it too hard or it'll go away the next day. Было много чего в тот день происходило, и как бы я не хотела быть проблемой, и я как бы не хотела ехать в госпиталь.
But one of our leaders, Igor, came up to me and he told me that we were having a prayer in the church that night. И потом Игорь подошёл ко мне и сказал, что у нас будет молитва сегодня в церкви ночью. So I really wanted to go and they helped me get to the church so we can pray. Я очень хотела пойти, и они помогли мне встать, чтобы я могла пойти в церковь. And that prayer was very strong. We had people received gifts in that prayer. Эта молитва была очень сильная, и люди получили дары на этой молитве. And a few people came to pray for my ankle. Пару людей подошло, чтобы молиться о моей ноге. And when we were praying, someone touched my ankle. I don't know who it was. I didn't open my eyes, but it felt better. Когда мы молились, кто-то коснулся моей ноги, и я почувствовал лучше. I thought it was just me, like maybe it felt better because I was praying, but я подумал, что это просто я была, как бы, что просто я молилась и как бы я почувствовал лучше. My brother came up to me, Philip, and he just came up to me and he picked me up and I just hugged him and we started praying super, like we were really praying. Мой брат Филипп, он подошёл ко мне, он меня как бы поднял и дал мне как бы обнял меня, и мы начали сильно молиться. I was leaning towards him because I couldn't stand on my foot. Я на него опиралась, потому что я не могла стоять на своей ноге. So I didn't move it and all of a sudden I just feel it crack. Я не могла двигаться, но потом я услышала какой-то хруст. And after prayer, I sat down, and Slavik was told me to go to Emmanuel so he can wrap it. После молитвы я села, и Славик мне сказал, что чтобы я пошла к Эммануэлу, медбрату, чтобы он мог завернуть мне ногу. So I went back into my room. I looked at my ankle. The swelling was down. The discoloration was gone. The only thing that was left was just three scratches. Я пошла обратно в свою комнату, и когда там был свет, я видела, что все, что напухшее было, оно ушло, и голубой оттенок, который был, он тоже исчез, и только остались царапины. It did not hurt, so I ran to tell Igor that I was okay. Оно не болело, и я побежала Игорю сказать, что я уже со мной все в порядке. So I just want to encourage you guys all that if you have, especially the youth, if you have the opportunity or the chance to go to a mission trip, you guys should really take it and consider it. Я хочу подбодрить молодежь, что если, чтобы вы ехали на миссию и служили Богу. Amen. Amen. Praise God. Julia. Слава Богу, меня зовут Юля. I have a testimony to share out of the many that I do have. У меня есть кое-что поделиться с вами. So, this was on a Friday or Saturday. It was either the day we were leaving or the day before. Это было или в пятницу, или в субботу, или день перед этим, или день, который мы уезжали. And every morning from 7 to 8 a.m. we had like prayer and worship with our team. И каждое утро у нас была молитва с 7 до 8 с нашей группой. And that day I was feeling super down, like spiritually. И в тот день я очень чувствовала себя очень нехорошо духовно. So we started singing the first worship song, and I was okay. And then we got to the second song. Мы стали петь первую песню, и я была как бы нормально, и потом мы начали петь другую песню. And then I just started bawling my eyes out. И я начала просто сильно плакать. And I didn't know what was going on, but I just felt the presence of God and God's Spirit just filling me. Я не знаю, что происходило, но я почувствовала Божье присутствие. And I just fell to my knees and I just started crying to God. Я упала на свои колени и просто начала плакать Господу. And that really like encouraged me and empowered me for the day. Это очень меня подбодрило и дало мне силу для будущего дня. It gave me more power for the day to what we were doing in our ministry for the day because we were really attacked throughout our whole mission trip spiritually. Но дал мне силы, чтобы пройти через день, потому что мы были сильно атакованы духовно через день. And even through something small, even through that song, God really spoke to me and just filled me with His presence. Даже через что-то маленькое, через эту песню, Бог как бы дал мне эту силу. And like, I just want to encourage you guys and let you know that God sees you wherever you are, even in prayer. Я хочу вас подбодрить, что Бог видит вас везде, и особенно, когда вы молитесь. You don't have to be praying super loud so everybody can see. It can even be in like a small room in your house. Вы не должны сильно молиться, чтобы Бог вас услышал. But God sees you in your heart. Но Бог видит ваше сердце.
And I do really encourage the youth or anyone who has the desire to go on a mission trip. Я подбадряю молодёжь, чтобы ехали на миссионерские поездки. You really won't regret it. It was a life-changing experience for me. Вы не пожалеете, это было для меня перемена в жизни. So God bless you guys and thank you all so much for your prayers. Пускай вас Господь благословит. Спасибо за ваши молитвы. У нас есть брат Филипп, поделится тоже тестимонией. Меня зовут Филипп, и I'm going to share, first of all, I want to thank the church and the pastors. Я хочу поблагодарить церковь и пастырей. For helping us in prayer. We really needed it there. Что вы нас поддерживали в молитве. And financially they helped us. И тоже финансово, что нас поддержали. Mexico, it's the first time I went, I had expectations and it wasn't nothing like I expected it to be. Первый раз, когда я приехал в Мексику, у меня были какие-то ожидания, и это было не так, как я ожидал. You could see the difference between here and there. You could see the difference between the spiritual world. You can feel the power of the darkness and power of the Holy Spirit working with you. Ты можешь видеть разницу как жизни здесь и жизни там, и ты можешь особенно чувствовать эту разницу в духовном мире, эту черную силу. You feel the spiritual attacks. You start to learn how to fight against it with prayer, and you only know that God can help, so you only rely on God because you know nothing else can help. Ты чувствуешь вот эти атаки от дьявола, и ты понимаешь, что только Господь может помочь, и только что на Господа ты можешь опираться. And one of my testimonies was that this March when we went. Моё свидетельство с марта, с этой поездки. Before previous years, I had really bad allergies. I had really bad seasonal allergies. I took a lot of medication to keep it down, and it didn't help much. Перед этой поездкой у меня были большие проблемы с аллергией, и я брал разные медикаменты, чтобы не лучше стало, но сильно не помогало. And we had a prayer on the bus for the people that went from America. У нас была молитва на автобусе со всеми, кто поехал. For healing, for people that needed certain needs. Молитва за исцеление. And God spoke to me. The Holy Spirit spoke to me and said, "You don't have to wait for someone to pray for you. You don't need someone with a special gift to pray for you." И Дух Святой поговорил в моё сердце: "Ты не должен ждать, чтобы кто-то за тебя молился, чтобы ты получил что-то от Господа." And I had the faith right then and there, and all I said was a few words. I said, "At this point, I am healed, and I know that I'm healed, and I accepted it into my heart." У меня была вера в то время, и я сказал, что я верю, и я знаю, что я получаю исцеление. And I came back, and I haven't taken any medication since. And I have, and whenever I get doubt in me, I start to get these effects back. И когда я приехал, я не брал разные таблетки, у меня не было ничего. И когда я начинал сомневаться, оно чуть-чуть как бы стало проявляться заново. All I said was a quick prayer, and whenever these thoughts came back, I did was I thank God for healing me, and they went away instantly. И каждый раз, когда это начало проявляться, я начал сразу благодарить Господа, и это все сразу же уходило от меня. And I just want to encourage you all that you all have that same power, that God put that same power in each and every one of us, and I really encourage you guys to go onto this missionary trip. Я вас подбадриваю ехать на миссионерские поездки. Я знаю, что Господь дал всем эту силу. Мы имеем все это внутри нас. Слава Богу, у нас будет еще одна песня сейчас. Tú eres mi refugio, donde mi alma habita, y tu espíritu en mí derrama tu amor. Tú eres mi refugio, donde mi alma habita, y tu espíritu
amor. Tú eres mi luz, mi Señor Jesús. Toma mi ser ahora y aquí, mi Jesús. Tú eres mi luz, mi Señor Jesús. Toma mi ser ahora y aquí, mi Jesús. Trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, Señor Jesús, toma mi ser ahora y aquí, mi Jesús, tú eres mi luz, mi Señor Jesús, toma mi ser ahora y aquí, mi Jesús, tú eres mi luz. У нас также есть Сэм, который поделится тестимонией. Слава Богу, церковь. Меня зовут Сэм Сульяник. And my testimony is about healing. Мое свидетельство о исцелении. I haven't really told anyone about Я никому не говорил об этом. I only shared a testimony at our youth service. Я только поделился этим свидетельством на молодежном служении. And my healing was also on a Wednesday night. Мое исцеление было в среду вечером. We were driving back from a service and we had a prayer for healing. Мы ехали обратно из служения. And at that service, we were all gathered in a circle and we were praying for the people in the village. На этом служении мы все собрались в круг и молились о людях из села. And like right in front of you, like you could see people getting healed, like personally and physically. И рядом перед тобой ты видишь людей, как они исцеляются физически. And on the bus, I was just like, why not? I'll just pray. И на автобусе я подумал, почему бы нет? Я буду молиться. So I was praying for an ear infection. Я молился о заражении в ушах. I've had one all my life. Это было у меня всю мою жизнь. And from the ear infection, I had liquids behind my eardrums. Инфекция в ушах — это когда у тебя есть жидкость в твоих ушах. And it caused a lot of pain, and I lost like a little bit of hearing. Оно дает тебе много боли, и я потерял чуть-чуть свой слух. And we went to many doctors and many specialists. Мы пошли к многим, мы ходили многим специалистам и докторам. And they kept giving me medication and like eardrops and pills. Они давали мне разные медикаменты, таблетки. And nothing was helping. И ничего не помогало. And also, like in our church, we had altar calls for healing, and I also went up, and nothing was helping. Также мы молились в церкви, и тоже ничего не произошло. And so on this Wednesday night, I was praying. В среду вечером я молился. And the pastor Rogelio came up to me. И пастор Рогелио подошел ко мне. And they asked me what I was praying for. Он спросил меня, о чем ты молишься. And I told him that I had hearing loss and ear pain. Я сказал, что у меня проблема с слухом. And he said, we'll pray for you. И он сказал, что я о тебе буду молиться. And he asked me if I believe that I'll be healed. И он спросил, если я верю, что я буду исцелен. And I said, I believe. Он сказал, и я сказал, что я верю. And in my hearing, it was like muffled, like I would stand a couple feet away from you, and like you would say something, and I would not hear you. Мой слух был как бы глухой, если будешь стоять от меня несколько feet, я не буду слышать. And as we were praying, как мы начали молиться, he told me that I'll feel a pop in my ears. Он сказал мне, что я услышу хлопок в моих ушах.
and we were praying, and then I just started to pray. И мы молились. I gave it all up to God. Я все отдал в руки Господни. And like just like he said, I just felt a pop in my ears. И как он сказал, я услышал этот хлопок в моих ушах. And then I was like, I was just in shock, so I just kept praying, and I was like, God, if this is from you, I believe it. Я был в шоке, и я молился Богу, и сказал, что я верю тебе, Господь. And then after we were done praying, когда мы закончили молитву, he snapped in two of my ears. Он просто сделал хлопки возле моих ушей. And the sound was all clear. И звук стал чистым. So I encourage you guys. Я хочу вас подбодрить. To whatever you're going through, whatever pain you have. Через что вы идете, через какую боль у вас есть в сердце или о чем вы молитесь. Just give it to God and have faith, because His timing is always right. Отдайте Господу, потому что Его время, оно идеально. Amen. Аминь. Братья и сестры, у нас, честно говоря, у нас очень много есть разных свидетельств. И у нас даже песни были. Но мы как бы будем сокращать, у нас тоже будет проповедь. Ну, просто хочу пару слов сказать. Ну, невозможно передать вот здесь на сцене то, что происходит в Мексике. Братья и сестры, поверьте мне. То, что Бог делает в Мексике, это просто чудеса. То, что мы читаем в Acts, в посланиях от Деяния. Все вещи, которые происходят там, мы это видим в Мексике. Мы видим в Мексике, когда люди крестятся Духом Святым, когда они начинают говорить на языках. Мы видим, когда люди получают исцеление. Мы видим, когда молодежь, которая, она сильно Бога не переживала или Бога не любила, она начинает любить Бога. Я вижу каждое утро в Мексике, у нас час молитвы, я вижу, как эта молодежь, она просто плачет и не может остановиться плакать. И плачет не от того, что из-за горя какой-то, из-за какой-то проблемы, но от того, что сильное присутствие Духа Святого, оно просто берет их сердце, оно сжимает, и оно выжимает все, что плохое, все, что нехорошее, прочь и дает любовь Божию в их сердца. Братья и сестры, это реально, это сильно. Мы видим, как Бог действует в те моменты, когда мы идем в Мексику. Я знаю, что часто мы как бы живем нашей христианской жизнью, и мы отчасти, может, начинаем сомневаться о том, как Бог действовал, или о том, что Божья сила, она реальна. Мы знаем, мы верим, что Бог есть сильный, мы знаем, что как бы мы идем в небо, что у нас есть спасение, мы это верим, но мы это не прочувствуем в своей жизни. И вот мы когда приехали вот 1 апреля с Мексики, каждый из них, из этих молодых людей, может сказать, что они видели Бога реально. Они не видели Бога из уст своих родителей, они не слышали Бога, но они персонально видели, как Бог действовал, когда Бог исцелял, когда люди выходили, каялись. В одно село мы поехали, о котором Сэм говорил, у них там церковь, такое большое дерево, они там все по деревам собираются и Бога славят. Там пару человек, мы приехали, расставили аппаратуру, включили нашу программу, пришло много-много индейцев, это Якис, Tribe Якис называется. И мы служили им. И в конце служения мы проводили два отдельных служения для детей, а был и другое служение было для взрослых. И я обворачиваюсь, смотрю, и там большая толпа людей стоит к покаянию. Я не помню точно, сколько было людей, но я думаю, что где-то, может, 30, 40, может, 50 людей было. И наша молодежь просто окружила их, молится, наша молодежь плачет, те люди тоже плачут, мы видим движение Духа Святого, потом начинаем молиться за исцеление, один, второй, третий, четвертый, пятый, десятый получают исцеление, начинают слышать, спина перестает болеть и другие вещи. Братья и сестры, это просто реальные чудеса, это просто нужно видеть, это невозможно как бы принять, просто послушав нас. Это нужно просто поехать, прочувствовать. И после таких служений просто у нас есть больше и больше желания ехать в Мексику, ехать в другие страны и быть там. Я не знаю, почему так сильно работает это, когда мы выезжаем. Я верю, что Иисус сказал последнее свое commandment, свое повеление: идите ко всему миру, идите ко краю земли. Я думаю, что это работает. Если Иисус сказал нам делать, и когда мы идем, и там написано, что будут исцеляться, люди будут крещены Духом Святым, и так оно получается, мы это все видим, то Бог велик, Бог силен. Если у вас есть сомнения, подойдите к нам, мы с вами поделимся многими свидетельствами, потому что мы видели, мы знаем, мы прочувствовали, что Бог велик и что Он силен. И также приглашаем вас с нами в поездку в Мексику и в другие страны. И просто не оставайтесь в том, что вы живете. Не оставайтесь там, где вы есть. Растите в Боге.
Идите, проповедуйте Слово Божье, едьте на поездки, говорите соседям, живите этой христианской жизнью, то, что нам Иисус сказал. Аминь. И у нас сейчас будет видео, мы покажем. Пока молодежь будет сходить, я скажу, буквально займу минутку. Я вибачаюся, брат. Пока молодежь тут на сцене, давайте ми встанемо, помолимося. Хай їх Бог благословить. Помолимося, брат. Слава тобі, подяка, Батько мій небеса. Алілуя, хвала тобі, Ісус. Я дякую тобі, Боже, за всі твої милості, ласки, один до своєї слави. Господь. Иисус, мы благодарны Тебе, Господь, что Ты есть великий Бог, Господь, что Ты есть Бог силы, Господь, и что, Боже мой, Твоя рука не ослабела, Господь, Твоя рука есть такая же самая сильная, как в те времена, Боже мой, в деянии апостолов, Господь, когда люди исцелялись, Господь, Боже мой, когда, Господь, от одной проповеди покаялось 5000, Господь, мы видим это в Мексике, Господь, когда десятки, Господь, сотни людей, Господь, они выходят на покаяние, Господь, Боже мой, когда их сердца меняются, Господь, Боже мой, когда эти души, они стают, Господь, Твоими душами, Господь, когда эти души, Господь, они стоят предназначенными ко Твоему спасению, Боже мой. Мы знаем, когда эти люди были, Господь, в мире, Господь, и в другое время они стали нашими братьями, Господь. Эти люди, которых мы видим когда-то в небеса, Господь. Слава Тебе, Боже мой. Я Тебе благодарю, Господь, что Ты поднимаешь молодежь, Господь. Я говорю, Господь, что Ты ведешь их, Господь. Я говорю, что Ты даешь им желание в сердцах служить Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Это не ихняя заслуга, это не наша заслуга, Господь, Дух Святой, но это Твоя, Господь, Боже мой. То, что Ты только один можешь работать в сердцах, только один можешь поднимать эти сердца, ты только один можешь говорить откровения в их сердца и в их души, Господь. Мы ничего не можем делать, Господь Боже мой, только Ты, Господь Боже мой. Мы, Господь, Твои сосуды, Господь Боже мой, Ты наполняй, Господь, веди, Господь, нас, Господь. Поднимай больше и больше молодежи, Господь, чтобы они шли до конца, Господь, мира и проповедовали Твое Слово, Господь, чтобы следовали Твоему последнему commandment that You've given to us, Господь. Thank You, Господь. Слава, Господь, за все, Господь. Хвала и слава Тебе, Господь, только, потому что только Ты один достоин за все. Слава Тебе. Амінь. Одну хвилинку. Знаєте, поки Юра то говорив, мені пару віршів на пам'ять прийшло. Павел каже, що я не соромлюсь благовістування, тому що це є сила Божа на спасіння. Знаєте, і це знову підтверджує то. Для себе я побачив, я вже десь около 10 років їжу на поїздки, зараз я один із відповідальних. І я це побачив. От, знаєте, хотілося б якось більше бачити сили Божої в церкві. Хотілося якось би більше бачити от якесь дійство Боже, да, коли ми молимося, коли ми приходимо на молитовні служіння, ми ревнуємо, щоб Дух Святий сходив. Зробіть те, що сказав Господь. Ідіть, у віруючих будуть супроводжатися ці знамення. Да, будь класти руки на больних, будь ісцелятися. Ми це дійсно бачимо. Хай Господь благословить. І ще раз хочу подякувати вам, що ви пускаєте своїх дітей. Це є, я думаю, для них благословення. Я думаю, вони це говорять і вам, і ви це бачите. Слава Господу. Больше 50 человек, которые едут в Мексику на миссию. Цель наша, чтобы молодежь возросла духовно, чтобы были готовы служить другим людям. God told us, do not leave Mexico. We are here so our young people can have a taste of mission. They can share the gospel of good news. And so we can take with us one more soul to the heaven. One more, and one more, and one more. Итак, мы находимся в Мексике. Сегодня у нас солнечная погода, как и вчера и третьего дня. На улице растут кактусы, пальмы и алоэ вера. Мы можем делать что хочешь, и продуктовые пакеты, и попкорн, и сладкую вату, и клоуна. Самое главное – это Евангелие, это благая весть, это души. Это Натали, она из... IMC, церковь Винницка. Винницкой церкви она. И сегодня I was handing out the cotton candy. I saw a few kids in the distance. I grabbed a few cotton candies and I just began to hand it over the fence, and all of a sudden all these other kids started coming up and running to us. So that was really awesome to see.
знаходимся в детском домі. Ми знаходимося в детському домі, там є 35 дітей. Вот это все, что вы увидите здесь. Два года назад ничего еще не было. Смотрите, как вот стирают. Наливают сюда водички и вот так стирают здесь. В январе я закупил вот здесь блоки, цемент и арматуру, и мы могли построить это. Сейчас надо деньги на крышу, чтобы сделать крышу. Вот здесь, детки, сушат одежду. Проходите сюда, пожалуйста. Эта девочка, она здесь вырастала. Сейчас она как нянечка здесь. Очень хорошая девочка. Мы ее просто любим все. Вот хорошенькая. Будь благословена. Идем дальше. Друзья, и все, что вы здесь увидели, это заслуга всех вас. Спасибо вам большое, что вы жертвовали, а мы могли приходить и просто это делать во имя Господне. Спасибо вам всем. Будьте благословены. This is what we do. We don't just talk, we also walk the talk. This morning we decided to go to the city and clean up. Andriusha, I feel happiness. We are cleaning the garbage. Help their environment be clean. How did you break a nail? How? How is that happened? I don't know. Wow, look at it. Look under there. People actually live under there. People live here. They sleep under... We're gonna testify to somebody and... They're gonna come to God. Gloria a Dios. Приехали полицейские, говорят, что вы делаете? Еще такого никто не делал. А мы говорим, мешок за мешком. Машину набиваем полную. Сегодня были на горе, молились Господу. А зараз свидетельств. Методы различные. Но главная цель, яку мы достигаем, спасение людских душ. I invite you, each and every single one of you, come to Mexico and try here, start here. And continue at home because it's an everlasting journey that never ends. I just want to inspire you guys to take this opportunity and go with us next time to the Mexico, Ukraine or anywhere else. Just don't miss this opportunity. Don't miss this opportunity. Слава Богу! Вы знаете, я так благодарен Богу сегодня вот за что. Николай, он является президентом миссии, а я являюсь уже волонтером. И я так счастлив, знаете почему? Я люблю говорить в микрофон, я много лет проповедую, много лет говорю в микрофон, но для меня большая честь и привилегия для Николая, что мы уже не стоим у микрофона, и мы уже не проповедуем, а проповедуют наши дети, у меня дети тоже проповедуют в миссии, и ваши дети. Слава Богу. Давайте скажем слава Богу. Они приехали, вот посмотрите, какие они стали. Они стали другими. Моя дочка стала другим. Она получила духовное крещение прямо в автобусе, когда мы ехали из Мексики. Кто-то покаялся прямо в автобусе, когда мы ехали в Мексику туда или обратно. Кто-то просто получил радость от Бога. Кто-то просто получил исцеление. Смотрите, сколько исцеленных людей, сколько свидетельствует, слава Богу. Мы уже посидели, полысели, постарели. Но когда мы видим, что вместо нас работают люди, это классно, это хорошо, это просто супер. Не слишком давно я был ответственным за мексиканский проект много лет туда ездил. За последнее время уже не езжу, наверное, год. И слава Богу, что вырос Юра, что вырос Назар. Последний паренек, который здесь свидетельствовал, черненький такой, это Даник Сикаторский. Даник молодец. Он не поехал в Мексику, но он собрал группу. Он говорит по-молдавски, и он поехал в Молдавию. Слава Богу. Давид с нами работал, играл, музыкант, певец с Украины, по-моему, киевлянин, он с Киева. Собрал группу,
и уже проповедует где-то на окраине Киева. Боже, слава Тебе за этих молодых людей, что когда-то мы совсем станем старенькими дедушками и бабушками, но увидим уже молодых людей, которые будут ихними детьми, и они передадут эту возможность проповедовать Евангелие. Знаете, большая честь была в свое время для родителей вот каких. Когда-то пришел царь Навуходоносор и осадил город Иерусалим. Он забрал много людей и из царского дома, забрал много молодых юношей, и они были представлены к его двору. Там произошло очень интересное событие. На нашем уровне примерно они попали к президенту Соединенных Штатов Америки в услужение. Представляете, какой уровень? Их пригласили не куда-то, их пригласили не что-то чистить и убирать или подметать, а их пригласили служить в царские чертоги. Но там произошла одна такая маленькая, важная, важная вещь. Там уже не было у этих молодых людей мамы, там не было папы, там не было, кто бы их учил Библии, там не было того, кто с ними вместе молился, там они остались один на один, каждый между ним и Богом. И эти люди были Даниил, Сидрах, Месах и Авденаго. И вы знаете, для нас, как для родителей и для людей верующих, понятно очень важно такое, что то, что они проходили, то, что они учили, то, что молились с ними родители, наступил экзамен в их жизни. И вы знаете, самая большая честь то, что они не сели за этот царский стол оскверняться. Многие люди сели, там были еще не одни они, там были их не только четыре, их было больше. Все сели за стол с этим миром, с этими грешными идеями, правилами, захотели вырасти в карьере, но четыре человека все-таки не сели за этот стол и сказали, а мы не хотим. Они остались верными своему Богу. Дорогие мамы и папы, особенно сегодня мамы, молитесь за своих детей, что тогда, когда вы станете совсем стареньким или у нас уже не будет на земле, чтобы наши дети уже тогда, когда мы будем им подсказывать, говорить, молитесь, читайте Слово Божие, они будут идти сами в жизни и вести за собой людей. Я не буду говорить слишком много, мало времени, уже 11:32, но я скажу несколько мыслей и скажу аминь. Евангелие Марка, 16 глава, 15 стих, много раз говорили сегодня, и сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавшие же будут сопровождать сии знамения, именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками. Я сегодня хочу сказать две важных вещи. Первое. Всякий верующий человек обязан быть свидетелем Иисуса Христа. Вы скажете на это аминь? Но не все люди могут быть миссионерами. Многие люди старались, многие люди думали, что я буду миссионером. Я когда был молодым человеком, мы сидели как-то в одной большой, я вырос в большой новосибирской церкви, у нас в то время в коммунистической было, были 1116 членов. Это огромная была церковь, намного больше, чем у вас здесь. И мы сидели и мечтали, кто кем будет. И вы знаете, когда я вспоминаю уже после, знаете, те, кто сказал, они будут вот этими, они стали совсем другими. А те, кто не мечтал и не думал, и мы даже не думали, что этот человек станет вот таким вот служителем Божьим, он стал таким человеком. И поэтому сегодня есть две вещи. Свидетелями об Иисусе Христе должны быть каждый из нас. Я приведу вам, как начать свидетельство. Я был маленький, и у меня был очень верующий папа. Папа и мама были верующими, молились Богу дома, читали Слово Божие. И однажды, мне было лет, наверное, 10 или 12, я привязался к папе. Папа, возьми меня на работу. Папа говорит, я тебя на работу не возьму. Он работал на большой швейной фабрике механиком. И я говорю, папа, возьми на работу. Он говорит, не возьму. Папа, возьми на работу. Ну ладно, собирайся, приходи ко мне в обед. Я буду, когда приду на обед, ты придешь ко мне на фабрику, и тебя пустят, и ты покушаешь со мной. Ну, папа пригласил, я думаю, аллилуйя. Папа пригласил меня, да еще в столовую. В то время в столовую покушать, это была какая-то честь, привилегия. Мы кушали только дома. И тут наступил такой момент. Мы взяли эти подносы, поставили еду, и вдруг папа командует. Говорит, а теперь, громко так, а теперь встанем, помолимся. Была столовая примерно, вот так, как вас, люди. Фабрика огромная. Я в этой столовой не знал, как встать с этого стула. У меня ноги стали тяжелые. Мне было тяжело подняться, я весь покраснел. И тут папа говорит, вставай, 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 помолимся. И папа начал молиться громко. Господь, благодарю Тебя за эту пищу. Я думал, что я провалюсь вместе с этой фабрикой, с этим полом. Мне было страшно. Папа ничего не сказал. Сели, покушали. Вечером он пришел ко мне и говорит, сынок, я хочу с тобой поговорить.
Я молчу. Он говорит, ты знаешь, я сегодня увидел, что ты трус. Ты сегодня испугался Бога. Ты испугался быть верующим. И говорит, знаешь, мне как отцу печально, что я проповедовал тебе, говорил, сынок, не надо бояться неверующих людей. Бога не надо стесняться. Надо стесняться греха. Надо стесняться пить водку. Надо стесняться ругаться. Надо ругаться, сквернословить, надо стесняться. Делать большие и маленькие грехи нужно стесняться, и этого нужно бояться. А Бога не нужно никогда стесняться. И о Боге нужно говорить с радостью. Мне нравится у вас такой текст написано. Служить Господу с радостью и с песнями, с восклицаниями. Бог достоин этого. Давайте скажем слава Богу. Это был урок в моей жизни. Я много-много раз помнил. Это вспоминал учение моего отца. Сынок, стесняйся грешить. Не стесняйся говорить о Боге. Поэтому каждый из нас, брат и сестра, где бы ты ни находился, что бы ты ни говорил, не стесняйся Господа, в которого ты веруешь. Ты можешь быть стеснительным, ты можешь быть трусом всю свою жизнь, проходить в церковь всегда и никогда никому не сказать о Боге. А можешь встать, можешь просто подойти, поговорить с человеком, можешь обнять человека, можешь помолиться с этим человеком. Что произойдет в твоей жизни интересного? Я как миссионер и проповедник это делал много-много раз. Мы учили наших людей, которые ездили с нами в Мексику и на Украину. Происходит вот что такое интересное. Когда ты победил себя, подошел к человеку и сказал ему «Здравствуй», ты знаешь, Господь любит тебя. Ты начинаешь ему говорить, свидетельствовать. В это время приходит интересная вещь. В это время приходит на тебя помазание Святого Духа. Кто скажет аминь? Приходит откровение от Бога. Что говорить этому человеку? Ты начинаешь ему говорить. Он слушает тебя внимательно. А потом ты говоришь, ты хочешь принять Иисуса? Он говорит, хочу. И он молится с тобой молитвой грешника. Ты переживаешь особенную благодать Божию. Ты переживаешь, что Бог использует тебя для своего царства. Ты переживаешь великую радость, наслаждение, удовольствие. Ты уходишь потом домой и вспоминаешь. Я вспоминаю многих людей. Я вспоминаю многих людей, за которых я молился. И потом видишь другого человека. Вы знаете, мы воспитались в христианских домах. За что слава Богу. У меня есть друг один, он здесь живет в Америке. И как-то он был такое собрание, свидетельство. А я как-то подошел к нему, спросил, я говорю, слышь, скажи мне, ты в какой семье родился? Он говорит, ты знаешь, я родился в Борисполе, и в семье алкоголиков. У меня отец, когда мне было мало лет, сгорел. Говорит, я всю жизнь никогда не видел маму свою трезвой. Она всегда была пьяная. И он заплакал. Я стоял, я был благодарен своей матери, что моя мама верующая, что моя мама молилась за меня. Она учила меня молиться. Сегодня рядом с тобой много соседей. У них нету мамы верующей, папы верующего. Им никто не скажет о Боге, если это ты не сделаешь ты. Бог делает тебя ответственным, как свидетелем. Иди, скажи. Он же погибает, твой сосед. Рядом с тобой стоит человек. Да он не знает Бога. Он даже не знает, как молиться. Он даже никогда в руках своих не держал Библию. Я подарил одному человеку, он профессор, живет здесь в Редмонде. Я подарил ему Библию. Когда я ему подал Библию, я ему так подаю, я говорю, ты же профессор. Он говорит, да. Я говорю, ты читал Библию? Он говорит, ты знаешь, я никогда в руках не держал Библию. Я подписал ему Библию и подарил. Он сейчас читает Библию. Мы иногда думаем, что перед нами очень образованный, грамотный человек, который все знает, везде был, все видел. Я скажу вам, он погибший грешник, он погибнет, если ты не скажешь ему об Иисусе Христе. Второе, о чем бы я хотел сказать. Дорогие друзья, было время, когда Иисус проходил здесь на земле, и он персонально приглашал для служения человека, который должен быть миссионером. Однажды он проходил между морем у Галилейского и увидел двух братьев. Это был Петр и это был Андрей. И он сказал, следуйте за мною. Я скажу вам, не всех Бог призывает быть служителями, апостолами, пастырями, проповедниками. Есть люди, которых Бог избрал для того, чтобы поддерживать этих людей, для того, чтобы молиться за этих людей. Вы не всегда, не все должны быть первыми лицами в этой церкви. Не все должны быть солистами, не все должны быть хорошими музыкантами. Вы должны быть каждый найти свое служение и найти, к чему призвал вас Господь. Тогда, когда вы делаете ту работу, которую призвал вас Бог, вы будете счастливыми людьми.
Я очень часто многих людей форсировал, толкал. Ты иди делай это, ты иди делай это. Но когда человек нашел себя, нашел в своем служении, он становится счастливым человеком. Я заканчиваю свое короткое слово, потому что уже нету времени. Еще будет брат проповедовать. Скажу вам следующее. Запомните одну простую вещь. Если вы не скажете вашим людям, которые рядом с вами, это ли в магазине, или русском, украинском, или будет украинский фестиваль скоро. Вы придете туда все. Кто придет на украинский фестиваль? Там будет 15 тысяч примерно людей, мы считали. 10-15 тысяч людей. Там будут люди, которые на вашем языке говорят. И вы можете подойти, познакомиться, пригласить к себе в гости, пригласить себе в церковь. Я вижу, у вас в церкви есть свободные места. Я вижу свободные, это меня печально. Я уже переживаю за вашу церковь. После украинского фестиваля здесь должны быть все места заполнены. Людьми, которые покаются в вашей церкви, которых призовет Господь. Но это должны сделать вы. Вы должны приглашать людей в вашу церковь. Дорогие мои друзья, вы много не запомните, но я хочу вам сказать следующее. Приглашайте людей в церковь, приглашайте людей в Царство Божие, приглашайте людей к Богу. Вы сами будете счастливыми, сами встретитесь со Христом, и люди, которых вы пригласите, они встретят с Господом. И там на небесах подойду к тебе, скажут: привет, привет, спасибо тебе за то, что когда-то ты пригласил меня в Царство Иисуса Христа. Будьте благословенны. Еще я пару слов скажу об Украине. Николай едет на Украину, я также еду на Украину на месяц в этом году. Есть свободные еще места для того, чтобы поехать. Еще можно купить билеты. То Николай, пожалуйста, встань, можно тебя попросить. Это директор нашей миссии, он едет на Украину проповедовать. Я тоже в разные места. И поэтому, если желание будет кого-то поехать, пожалуйста, есть места. Спасибо, до свидания. Ой, извиняюсь. Брати і сестри, давайте встанемо, перед нами буде матеріальне служіння, і ми помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо тобі, щиро, Господь, за твої благословіння, яке ти посилаєш в наше життя, за те, що ти благословляєш наше життя, за слово твоє, за те, що ми діти твої, Боже, тобою бережимі, ти хорониш нас в цьому житті і благословляєш наші сім'ї. Ми дякуємо тобі, тому просимо, поможи нам мати завжди відкрите серце, щире серце для слави твоєї, тебе благословляти і тих, хто сьогодні в нужді. Хай тобі буде слава за все. Амінь. Господь, в доме
Шановна церква, хочу вас усіх привітати з особливими трьома подіями, які надто є важливі для кожного християнина. Христос народився! Христос воскрес! І третя подія – Христос гряде! Сідайте, будь ласка. У мене досить мало часу, але ми намагатимемось досить швидко прийти до завершення і до молитви, щоб кожен із нас міг далі радіти цьому дню і також святкувати разом з нашими мамами. І сьогодні моє побажання, воно буде саме в проповіді для мам, для нас, для дітей, для тих, хто є батьками. І на початку своєї проповіді я буду пропонувати для вас два тексти. Перший – притчі 16:25. Буває, дорога людини здається простою, та кінець її – стежка до смерті. І другий текст, який пропоную для усіх нас, Екклезіаста 7:8. Кінець діла ліпший від початку. І тема моєї проповіді сьогодні – «Збережи себе від краху» або інша назва «Що руйнує християнина». І ми почнемо з книги суддів. Я пропоную вам 13 розділ, який починається словами, що Ізраїлеві сини, ті, котрі знали Бога, і ті, котрі були вибрані для поклоніння Богові, написано, почали робити зло в Господніх очах. І коли вони робили це зло повсякденно, то написано, що Господь віддає їх у руки філістимлян на 40 років. Складний період. І саме в цей складний період, коли люди грішили, Божий народ грішив, серед цих людей Бог знаходить одну сім'ю. Жінку, в котрої не було дітей. На сьогоднішній день в багатьох християнських сім'ях, коли вони одружуються, в них через певні проблеми з здоров'ям немає дітей. І ми вже як люди, як українці, росіяни, можливо, молдавани, я не знаю, хто є з інших, можливо, національностей, ми звикли до того, що це є нормально. Але в єврейській культурі це не було нормально. Жінка, котра не мала дітей, це ніби прокляття на її життя. І кожен єврей про це знав. І ось жінка ця стоїть, і перед нею з'являється чоловік і каже, та, яка не мала дітей, в тебе буде син. І ось я хочу скласти з тобою заповіт. Ти не маєш їсти виноградного плоду, ти не маєш пити вина, ти не маєш чисто нічого нечистивого. І ось те, що є нечисте, воно має просто бути віддалене від тебе. І в тебе народиться син. Він буде особливий. І його особливість буде в тому, що він буде помазанець мій. Він буде спасати народ мій від їхніх ворогів. І бритва, вона не має торкнутися в волосся його. Уявіть радість мами, котра не мала довгий час діток. Їй сказано було, ти станеш
мамою. Жінка, котра не має дітей, вона не пережила ось це слово «мама». І її навіть не можна назвати, що ти є мамою. Чому? Нема діток. І коли народився син, написано, він особливий був. Бог почав перебувати в ньому. Він набував особливої сили від Бога і помазання. І цей чоловік почав робити те, що на нього поклав Бог. В нього був надто славний старт, гарний початок. І коли я дивлюся на ось це молоде покоління, яке сьогодні перед нами, яке стояло ті, котрі поїхали на ось цю місію, і дійсно в них було велике бажання служити, в них є гарний старт, гарний початок. І ми є щасливі батьки, що можемо сьогодні благословити цих дітей на служіння. Але ми говоримо сьогодні про гарний старт, але є ще фініш, яким буде він. Питання, яке сьогодні стосується кожного із нас. І коли я дивлюся на цього чоловіка, котрий в перекладі називається «Сонечко», для мами завжди це приємно, коли народжується особливо перше немовля. Вона кожного дня біля нього. Вона турбується кожен день про його життя. Вона абсолютно все віддає. І уявіть собі, скільки б не було років для мами, можливо, навіть 70, 80 чи 90, вона завжди залишається мамою, коли її діти є живими. І як би не складалось життя, знаєте, що говорить Слово Боже? Ми з вами маємо доглянути своїх власних батьків. Христос, коли висів на хресті, він поглянув на одного із учнів, якого написано «надто любив». Знаєте, що він сказав? «Жоно, то твій син, а то твоя мама». Уявіть собі, висить на хресті, все скінчено, нібито. А він починає піклуватися про своїх батьків, про свою маму. Як важливо нам, батькам, і нам, дітям, мати правильні пріоритети в житті. Як важливо дітям доглянути своїх батьків при старості. Сьогодні наша влада, а особливо в Америці, дає гарні можливості для наших старших людей. Ми сьогодні можемо наших батьків здати в гарний нібито будинок, де будуть всі старші, де їх будуть смачно годувати, де будуть за ними прибирати, все буде чисто. Але Біблія говорить про інше призначення. Про те, що діти мають доглянути своїх власних батьків. І Христос показав великий приклад. Висячи на хресті, він каже, ось, мамо, твій син, я помираю. У мене інше призначення. Я йду до отця, але ось в тебе є заміна моя. Уявіть собі, і той учень, написано, взяв її до себе і почав про неї піклуватись. Я сьогодні звертаюсь, тому що сьогодні наша американська культура, в якій ми живемо, вона нас закликає до того, що так легко просто відсуратись батьків, які нас доглядали від самого початку, які дали нам життя, які нас про нас турбувалися напротязі всього нашого життя. І, можливо, їй було 50 років, і вона приходить до нас, до дітей, і каже нам, ти не маєш ось так і так вчинити і поступати. Залишся вдома, не йди туди, не роби того. А інколи ми, як діти, махаємо на те рукою і робимо чому? Свою справу. Тому що ми вважаємо, що ми вже дорослі. Тому що ми можемо робити те, що нам заманеться. І ми маємо вже на те право, адже ми вже стали повнолітніми. Ми повертаємося до Самсона. Чоловік, який був помазаний з Божий і мав гарний старт. Одного разу я задав для молоді запитання, в чому була його сила. І більшість із них сказали, вона була в його волоссі. Але насправді відповідь іншому.
Сила Самсона була в договорі з Богом. І коли одного разу він побачив гарну дівчину і каже до своїх батьків: «Вона мені подобається», але знаєте, що сказали батьки? «Сину, хіба серед нашого народу немає гарної дівчини? Хіба серед твоїх, отих, хто близький біля тебе, ти не можеш знайти для себе саму найкращу, яка стане для тебе дружиною?» Але ні. Він не слухається своїх батьків. Він каже: «Ні, вона люба мені». Для єврея взяти дружину з іншого народу – це було прокляттям нібито. Це було недопустимо. І він не втримався ось того наказу батьківського. Не роби того. Він настоїв на тому, щоб піти і заручитися з нею. І насправді історія говорить, вона так і не стала його справжньою дружиною. Пізніше ми бачимо, що він почав робити одну помилку за іншою. Помазаний Божий почав робити те, що для нього не потрібно було робити. Те, що для нього було надто великим переступом і великим гріхом. Він почав брати те, що було закляте. Те, що було дійсно забороною Богом. Бере мед з того лева, якого розірвав, і починає їсти з мертвого. Більше того, почав давати це для батьків. І знаєте, про що це говорить? Коли ми з вами, як молоде покоління, грішимо, то цей гріх не тільки в нас поширюється, він поширюється навколо нас. Ми, коли цей гріх не помічаємо, як він починає переходити на наших ближніх. Не їж, не бери. З нечистого нічого. Чому? Тому що це для тебе є прокляттям. Тому що ти будеш втрачати свою власну силу і своє призначення тут на землі, як християнина. І Самсон побачив. Нічого не сталося. Коли взяв собі за дружину, першу дружину, з не свого народу, в нього сила змінилась? Ні. Вона залишилась при ньому. Коли взяв з того, що нечисто їв, чи сила відпала від нього? Ні. Вона була при ньому. А коли взяв ослячу щелепу, те, що було також мертвечиною, скажіть, чи сила відступила від нього? Ні. Сила була фізична. Але насправді Самсон почав вмирати духовно. Його почало спалювати внутрі. Ось той гріх, він поступово, ми не помічаємо, який нас спалює. І волосся стало для нього самою останньою крапкою. Уявіть собі, коли він побачив, а нема фізичної сили. За збігом часу я просто скорочую. Я не буду детально говорити про всі ті події. Ми всі добре знаємо, діти, тому що навчаємося в недільних школах і так далі. Проповідується багато. Але я хочу сьогодні сказати про те, наскільки важливо слухатися Бога і батьків. І це приводить нас до великого благословіння. Ти можеш позбутися багатьох помилок в житті. Той, який був над Ізраїлем. Той, який справді спасав Божий народ від їхніх ворогів, в кінцевому результаті стає рабом, в кінцевому результаті стає без очей, в кінцевому результаті помирає. А сила була при ньому довгий час. Інколи ми, як християни, ми бачимо, о, ми є сильні, нічого не змінилось, грішив один раз, грішив другий раз, грішив третій раз і звик до гріха робити. Чинимо і думаємо, о, ніби все нормально, здоров'я при мені, батьки зі мною, батьки благословляють гарною машиною, фінансами. Все є, все добре, можна жити, далі продовжувати робити те, що робив. Всі пам'ятаємо подію, багато переглядали муві, фільм про Титанік.
Це історія реальна. Але на сьогодні говорять про інше. Хтось вважав до сьогодні, що найбільшою проблемою для Титаніка був айсберг. Але ось цей Титанік, він так схожий на Самсона. Він так схожий інколи на наше з вами життя. Три. Найбільші помилки, які були або передували тому, чому він загинув. Ось цей гарний велетень. Я скажу найперше про те, що коли людина сказала, що навіть сам Бог не потопить його, ця людина виступала проти Бога. Коли людина виступає проти Бога, Бог завжди показує, хто він і хто є людина. Більше 3,5 років будувався цей гарний велетень. Але знаєте що? Буквально за 3,5 години він пішов на дно. Вся краса, вся велич, вся слава, яку віддали йому люди, пішов на дно. Перед тим, як він мав затонути, в трюмі корабля відбувся великий пожар. І кажуть, що в діаметрі приблизно 9 метрів утворилась така пляма, в якій ослаб метал на 70%. І саме в це місце ударив айсберг. Якби цей метал був сильним, таким, як на початку, і його той пожар не знівечив, можливо, і не було б такої трагедії. Друга причина. Коли ми дивимося на всю історію його будування, вони не забули взяти на цей корабель і бані, корти, музикантів, багато алкоголю, сигар. Все це взяли, як в цьому світі. Але знаєте, що забулись? Простий маленький ключик від сейфу, де лежав бінокль. На майданчику не було бінокля. І, можливо, ті люди, які стояли на тому оглядовому майданчику здалека, могли б побачити цю проблему. Але вони її не змогли побачити. Чому? Маленька річ, а вона схована. Інколи так в житті нашому буває, коли ось ця річ, яка є бінокль в нашому житті, вона просто схована, вона просто в сейфі, вона просто закрита. Ми нею не користуємось. І лише коли біда, ми тоді лише згадуємо, о, а де моя Біблія? Що вона говорить про моє життя, про мій вихід з цієї ситуації? Я пам'ятаю старших, можливо, брати пам'ятають, колись... Коли ти заходиш в будинок, де були мої дідусі, бабусі, я знаєте, що бачив? Найперше, не телевізор на першому плані, не будь-яку гарну картину на столі лежала гарна, найкраща Біблія. Сьогодні давайте ми побачимо на своє власне життя, що в нас лежить на столі. Будьмо відверті, я такий самий, як і ви. Я нічим не кращий, але сьогодні я говорю перш за все для себе, якими ми, християни, є. І що нас губить, що нас спалює, як той Титанік внутрі. Можливо, вчинив один раз, другий раз гріх, і ти думаєш, що ти живий, і ти можеш рухатися, але ти, Слово Боже каже, вже давно мертвий. І ось прийде момент, коли ти взагалі побачиш своє безсилля. Коли ти побачиш, ти нічого не можеш зробити. Чому? Тому що гріх спалив тебе знутрі, зсередини. Останній момент. Чому загинув Титанік також? А перевищення швидкості. Їм так хотілося швидше дістатись Америки. Нам багатьом, особливо молодому поколінню, так хочеться... Знаєте, бути незалежними. І чим швидше, тим краще. Це не наш молодий такий розсудок. Нам хочеться якнайшвидше, можливо, вийти заміж або одружитись, хоча ще зовсім не готовий для цього. Нам хочеться так швидко, можливо, прийняти водне хрещення. Чи це погано? Ні. Але знаєте, інколи як буває, подруга приймає і мені хочеться. Бо наслідуючий рік, можливо, на наступний, нікого не буде з моїх ровесників. Я говорю правду.
яка сьогодні існує в нас, в нашому повсякденному християнському житті. Ми спішимо завжди відділитись від батьків для того, щоб робити те, що ми вважаємо за потрібне. Спішимо. Самсон спішив робити одну помилку за іншою. Помилку за помилкою. В кінцевому результаті він побачив, що він є безсилий. Адже на його шляху зустрічались жінки, котрі випитували усі таємниці, не тільки для себе, а щоб їх розповісти іншим. Тому я хочу сьогодні сказати і звернутися до наших любих мам і жінок. Можливо, навіть майбутніх жінок. Коли ви одружитесь, або хто є одружений, ніколи не виносьмо свої таємниці своїх сімей. Ніколи не виносьмо таємниці церкви. Завжди пам'ятаємо, що Біблія говорить, особливо про жінок, яких ми надто любимо, поважаємо. Мудра жінка, вона своїми руками збудовує дім. Глупа, своїми ж руками його руйнує. Тому наше сьогодні побажання, щоб ми мали мудрих жінок, щоб ми мали мудрих мам, які в старості, можливо, навіть в дорослому віці, можуть сказати саму найкращу пораду для нашого життя. А ми, як мудрі діти, зможемо її прислухатися і прийняти. Це надто важливо. Ми йдемо до молитви, наш час збіг. Я вже перебрав декілька хвилин. Але я сьогодні закликаю вас до тієї молитви. Якщо ми сьогодні в житті нашому робили помилку за помилкою і в тому не покаялись, сьогодні цей день для нас. Якщо ми, як батьки, робили неправильно. Тому що, знаєте, один гарний момент. Я хотів би сьогодні цей момент залишити. Коли